Шановні жінки, запрошую вас до міського центру здоров'я пройти профілактичні осмотри, так, саме такі, мамографію, гінеколога, УЗД-обстеження. Всі обстеження ви можете пройти в нашому міському центрі здоров'я. Так, дійсно, я сьогодні долучилась до цієї акції, яка проводиться за підтримки Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, та особисто пройшла обстеження, яке дозволено і рекомендовано жінкам певного віку, а саме мамографія. Я дуже дякую лікарям, яких я сьогодні змогла відвідати, бо якісне, кваліфіковане обслуговування та дуже грамотний персонал. І я всім рекомендую долучатися до таких обстежень і відвідувати Центр міського здоров'я сім'ї.